Століття протистояння споріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Одинадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 31 грудня 2022 року орієнтовно склали. Особового складу знищено близько 105960 особин за добу, 710, і поранено 317880 ПСИ-головців за добу, 2130. Танків, 3029 одиниць за добу, 3 бойових броньованих машин, 6075 одиниць за добу, 16 артилерійських систем, 2016 одиниць за добу, 6 реактивних систем залпового вогню, 423 одиниці засобів протиповітряної оборони, 213 одиниць за добу, 1 літаків, 283 одиниці гелікоптерів, 269 одиниць за добу, 1 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1746 одиниць за добу, 6 крилатих ракет, 711 одиниць, кораблів-катерів, 16 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн, 4707 одиниць за добу, 24 спеціальної техніки, 180 одиниць. Дані уточнюються. Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!